Вітаю вас! Мене звати Тетяна Орлова і це програма «Особливий випадок». Дивіться у випуску. П'яна водійка переїхала 4 дітей. Який запобіжний захід обрав суд? Побив, зв'язав та обікрав. Розбійний напад на Ямпільщині. Чи затримала зловмисника поліція? Пораненого чоловіка знайшли копи на вулиці в Вінниці. Хто покалічив постраждалого? Під оковитою сіла за кермо і переїхала 4 дітей. Аварія сталася близько 10-ї вечора у селі Слобідка Калинівського району. Попередньо встановлено, що 32-річна місцева жителька під час розвороту заднім ходом наїхала на дітей, які гралися біля сусідського подвір'я. Малечу віком 4, 6, 7 та 8 років каретою швидкої із травмами різного ступеню важкості госпіталізували в обласну дитячу лікарню. Найстарший хлопчик із відкритою черепно-мозковою травмою в комі у реанімації. П'яну водійку затримали, вона наразі в ізоляторі тимчасового тримання. Вміст алкоголю в її організмі перевищує допустиму норму у 5 разів. За вчинення такого злочину їй може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Наразі тривають слідчі дії. Наступного дня слідчий оголосив затриманій про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Вінницький міський суд обрав 32-річній горе-кермувальниці міру запобіжного заходу. На час досудового розслідування жінка перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Моя підзахисна повністю визнає свою вину, щиро кається. Її родина за час, поки перебувала вона в місцях ізоляції, всіма можливими зусиллями намагалась допомогти потерпілим, відшкодували всі поточні витрати і готуються відшкодовувати надалі. Побив, зв'язав та пограбував. У селі Гонорівка, що на Ямпільщині, місцевий житель заліз у хату односельчанки. Залякав жінку, щоб та не викликала поліцію, та викрав золоті прикраси, телефон, фотоапарат і 30 гривень. Як вдалося затримати зловмисника, розкажемо далі. Незрозумілий гуркіт у хаті розбудив мешканку Ямпільщини близько 3-ї години ночі. Спочатку подумала, що кидка моя, може, лишилась в хаті і це вона лазить. Ви встали з ліжка? Я встала з кроваті. І потім і почалося. Через відчинене вікно у хату заліз злодій. Вдарив жінку по голові, зв'язав мотузкою та, погрожуючи ножем, почав вимагати гроші. Він сказав, що я знаю, що чоловік тобі присилає гроші. Мені треба гроші. Не знайшовши заощаджень, зловмисник поцупив все цінне, що потрапило під руку. Подивився, полазив по хаті, забрав у неї телефон. Це телефон, там фотоапарат. А як пішов додому, що було далі? Пішов додому, сховав речі, ляг спати. Чоловік добряче залякав потерпілу, тож був впевнений, що в поліцію вона не подзвонить. Але сталося не так, як гадалося. Телефон спецлінії 102 поступило повідомлення про те, що невідома особа проникла до будинку жительки села Гонорівка. Потерпіла описала зовнішність зловмисника, а ще запам'ятала татуювання на руці. Тож копи швидко розшукали крадія. Затримали чоловіка у його ж будинку. Вказаної події причетний місцевий житель, 26-річний житель села Гонорівки також, раніше судимий неодноразово, який був затриманий та в нього були вилучені речові докази. Слідчим відділенням розпочато кримінальне провадження за статтею 187 частиною 3 розбій. Зловмисник наразі в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожують до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Упіймалися на продаж украденого, а отримали кримінальні провадження одразу за 3 статтями. Поліція затримала 2 чоловіків, які намагалися продати поцуплений у вінничанина золотий ланцюжок. Крадіям 41 та 42 роки. Раніше вони вже притягувалися до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Під час обшуку помешкання у одного із затриманих поліцейські виявили пістолет та 8 набоїв і марихуану. Вилучене направили на експертизу. Наразі затримані в ізоляторі тимчасового тримання. Копи перевіряють їх на причетність до аналогічних злочинів. За пограбування чоловікам загрожує до 6 років позбавлення волі і ще 7 за незаконне поводження зі зброєю.
Посварився із родичем та сам себе порізав. Пораненого чоловіка патрульні роти ТОР знайшли на другому провулку Лєрмонтова. Виклик надійшов близько 9-ї вечора. Чоловік був у крові, на руках та пальцях правоохоронці виявили глибокі порізи. Інспектори викликали швидку, до її приїзду надали постраждалому домедичну допомогу. Перев'язали бинтами руки, потім чоловіка забрали у лікарню. Палицею та ножем у жителя одного із сіл Ілінецького району просили грошей. Зловмисники увірвалися у двір 52-річного чоловіка та почали безпідставно вимагати 3 тисячі доларів. Коли той відмовився, побили його дерев'яною палицею та погрожували розправитися ножем. Аби незнайомці припинили знущання, чоловік віддав їм усе, що мав – 4 тисячі гривень. Нападники пішли, але пообіцяли повернутися за рештою. Завдяки вжитим оперативним та розшуковим заходам поліцейські встановили особи зловмисників. Ними виявилися жителі міста Монастирище Черкаської області віком 45 та 46 років. Одного із них затримали за місцем проживання. Його спільник на виклик поліції з'явився наступного дня із адвокатом. Від будь-яких пояснень підозрювані відмовилися. Поліцейські перевіряють їх на причетність до аналогічних злочинів на території інших областей. Затриманим загрожує до 7 років позбавлення волі. Справедливість взяла гору. До довічного ув'язнення засудили 3 зловмисників, які 5 років тому вбили 28-річного водія таксі. Такий вирок виніс Вінницький апеляційний суд. Нагадаємо, у жовтні 2015-го поліцейські затримали причетних до злочину чоловіків. Досудове розслідування тривало впродовж 5 місяців. Правоохоронцям вдалося з'ясувати, що молодики заздалегідь готувалися до злочину. Домовилися із чоловіком, який придбає у них викрадений автомобіль. За жертву випадково обрали водія Ауді. Замовили йому поїздку з Вінниці до Мізяківських хуторів Вінницького району. Дорогою один із злочинців накинув водієві на шию металевий трос і почав його душити, але зашморг обірвався. Таксист намагався втекти, але його наздогнали, побили, вивезли до лісу та задушили мотузкою. Тіло хлопця заховали під гіллям. Організатору злочинної групи суд першої інстанції призначив 15 років позбавлення волі. Двом іншим, відповідно, 13 та 14 років із конфіскацією майна. Однак справедливість взяла гору. Вінницький апеляційний суд скасував вирок першої інстанції та присудив вбивцям довічне ув'язнення. Потужні зливи напередодні пройшли на Вінниччині. Чи не найбільше дісталося селу Клембівка? Буревій із зливою наробив лиха не лише на дорогах. Лило так, що обійстя людей затопило за лічені хвилини. Негода не змилувалася ані над городиною, ані над помешканнями людей. Місцеві кинулися рятувати майно та худобу. Із залитих хат воду викачували рятувальники. Постраждалі селяни кажуть, минулого року господарі цих будинків теж страждали від надмірних опадів. 309 тисяч гривень. Таких збитків завдали рибні браконьєри під час нересту. Пильнувати незаконний вилов риби на території області почали із 27 березня. Поліцейські спільно із працівниками рибного господарства та іншими профільними службами провели 21 планову перевірку. Задокументували майже 600 фактів незаконного вилову риби. У порушників вилучили 377 кілограмів лускатої, 165 рибальських сіток та 10 інших знарядь вилову риби. Браконьєрів притягнули до адміністративної відповідальності. Під пильним оком правоохоронців і любителі наркотичного зілля. Приглядатися до того, що вирощують на присадибних ділянках мешканці області, поліція почала із початку літа. За цей час вилучили майже 2000 заборонених рослин. Це коноплі та снотворний мак. Порушниками у переважній більшості виявилися пенсіонери. Майже усі вони запевняли, що сіяли наркомісні рослини для приготування пиріжків, годування худоби та для використання у лікувальних цілях або ж для рибальства. Найбільші посіви заборонених рослин поліція вилучила у жителів Погребищенського та Жмеринського районів. Так, у селі Сербинівці на городі 58-річної місцевої жительки поліція виявила понад 400 культивованих рослин маку. А у Погребищенському районі понад 500 рослин конопель копи знайшли серед кущів картоплі та кукурудзи. Вилучені рослини направили на експертизу, на порушників відкрили кримінальні провадження. Винуватцям загрожує до 3 років обмеження волі. Пожежа у Луці Мелешківській. Горів дах торговельного центру «Караван». Вогонь знищив 150 квадратних метрів покрівлі і саме ж приміщення площею у 360 квадратів. На місце події виїхали 2 десятки рятувальників особового складу. Полум'я гасили 6 рятувальних автомобілів. На його приборкання знадобилась година. Пожежа ліквідована була о 16:07. Причина виникнення загоряння та збитки встановлюються.
На Вінниччині почали рахувати кількість тих, хто загинув на водоймах від офіційного початку літа. Вже маємо два трагічних випадки. Тіло чоловіка виявили у ставку села Черемошне Тиврівського району. На відстані 4 метрів від берега ним виявився 41-річний житель села Пирогів. А в Крижополі у водоймі потонув 77-річний дідусь із села Цибулівка Тростянецького району. Обставини загибелі чоловіків з'ясовують працівники Нацполіції. А рятувальники просять вінничан не забувати про те, що відпочинок на воді є небезпечним. Більш як 70 тисяч пачок цигарок із підробленими акцизними марками виявлено у одному з гаражів Вінниці. Силами прокуратури області, податкової міліції та управління Служби безпеки у Вінницькій області. Крім того, правоохоронці також знайшли документацію, яка підтверджує вчинення даного кримінального правопорушення. За фактом незаконного зберігання та з метою збуту підакцизних товарів відкрито кримінальне провадження. Вирішується питання щодо арешту майна та призначення відповідних судових експертиз вилученої продукції. Зворотній бік закону Савченко. Чоловік, який потрапив під його дію та був звільнений у 2019 році, пограбував сусіда. Про крадіжку у поліцію повідомив 43-річний потерпілий. Вночі, коли його не було вдома, грабіжник розбив вікно у його квартирі та виніс цінні речі. Поцупив гроші, коштовності, техніку, колекційні монети, медалі, ордени та інший крам на суму близько 50 тисяч гривень. Особливий випадок стався у квартирі на першому поверсі на вулиці Павла Тачини. Затримали зловмисника через кілька годин. Правопорушником виявився 27-річний вінничанин. Награбоване правоохоронці знайшли у квартирі, де мешкає батько крадія. Свою вину затриманий не визнає. Від будь-яких пояснень він відмовився. Наразі чоловік в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до 6 років неба в клітинку. На сьогодні це всі особливі випадки нашого краю. З вами була Тетяна Орлова. Зустрінемось рівно за тиждень у цей же час на телеканалі «Віта».